Людина – це єдина цілісна енергія, яка може самостійно як заряджатися, так і витрачати свої ж власні властивості. Якщо організм хворіє, то відповідно хворіє і клітина. І от біорезонансна терапія якраз стає у нагоді. Та чи дійсно вона допомагає, і дійсно вона настільки класна, як про неї говорять, далі від нашої колеги Наталії Чинталян. Дивіться подробиці. Біорезонансна терапія – цей метод лікування не визнає офіційна медицина. Та біоінформація організму людини є цінним і точним джерелом для вивчення патологічних процесів. Біофізична інформаційна терапія, або простіше – біорезонансна терапія, набагато ефективніша та дозволяє вчасно виявити, розрізнити за допомогою електромагнітних коливань здоровий організм від хворого. Ніхто із нас не любить якогось насилля чи давлення. Ніхто із нас не любить, щоб йому щось нав'язували. Так от, коли ми організму даємо частоти здорового біополя, але при цьому з дуже маленькою мощністю, організм сам вибирає, які частоти йому взяти і потрібні ли вони йому взагалі зараз. Експерти кажуть, коли в організмі людини відбуваються якісь мінімальні зміни або порушення, її клітинка відчуває стрес. Біорезонансна терапія – це ефективний інструмент для вивчення організму та досягнення різних цілей в холістичній медицині, а також альтернативних методах лікування. І до того ж, є більш сприятливою та безпечною терапією для людини. Традиційна медицина намагається лікувати не причину хвороби, а симптоми, якими та проявляється. Більшість лікарів, що спеціалізуються в якій-небудь вузькій сфері, зосереджують свої зусилля на конкретній проблемі, забуваючи, що організм – єдине ціле і потрібно лікувати не наслідок, а першу причину хвороби. Коли вона буде виявлена і вилікувана, симптоми підуть і всі системи організму будуть здорові. Медицина, яку називають нетрадиційною чи альтернативною, має багато різновидностей – фітотерапія, рефлексотерапія, ароматерапія чи ударно-хвильова терапія, біорезонансна терапія тощо. Я шукала метод, яким можна полікувати, ну, такі хвороби, скажімо, різними лікуються, а от віруси і такі от, практично нічим. І це і правда. І я шукала і знайшла. От, ну, так як в такому віці вже проблем багато, хронічних і так далі. Ясно, що я за рік все не подолала. Утім, в таку методику діагностування та лікування хвороб вірить не кожний. От у мене на рівні відчуттів, кому подобається це слово, на рівні вібрацій моїх внутрішніх, я чувствую, що не треба цього робити. Много потом, когда уже вот интернет появился, было статей и за, и против. Не особенно, честно говоря, я в них вникал. Никогда не занимался, не занимаюсь, заниматься не буду. Більшість українців не чули про подібний метод лікування. І слышать не хочу. Когда мне надо, я иду к своему врачу закрепленному. И он мне говорит всюду, где надо лечиться. Ну, ви знаєте, щось таке чула. Як ви думаєте, це правда може бути? Може бути правдою, бо наскільки зараз медицина, ну якби, ну, сучасної, в принципі, ми можемо ждати всього. Все ж таки, думаю, так. Ви вірите в цей метод ефективності? Возможно, ну, я не знаю. Експерти кажуть, головною перевагою біорезонансної терапії є те, що людина може самостійно використовувати енергетичні прилади вдома. Практичні та невеликі за об'ємом апарати здатні зняти головний біль, покращити артеріальний тиск та підвищити імунологічну систему організму. Але в будь-якому випадку необхідна консультація сімейного лікаря. Наталія Чинталян, Руслан Онищенко. Так, на сьогодні ми наш бадьорий прямий ефір завершили. Проте, якщо раптом так сталося, що ви пропустили нічого, на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» обов'язково підписуйтесь, ви можете подивитися усі сьогоднішні інтерв'ю. А щоб ви точно не пропустили наші новини, натисніть дзвіночок, який буде сповіщати, що на YouTube-каналі вже є нова інформація саме для вас. We'll be right back.
We'll be right back.